Щирі вітання для вас, бабусю, з днем народження, століттям вас, дорога наша ріднесенька, вираги народу, здоров'ячка міцного, любові, взаємоповаги, всього-всього найкращого. Дякую тобі, дорога моя. Марії Липці 100 років. Ювелярка народилася у селі Дибще Козівської громади. Тут живе і зараз. Жінка згадує, як у молодості в селі проводили час. Співали та й сходилися докупи. І старі докупи, і молоді, і хлопці, і дівчата. Гуляла, єдного танця не упустила. Ой, і так мені було добре. У шлюбі зі своїм чоловіком Михайлом Марія прожила 52 роки. Розповідає, він був її сусідом, одружилися, коли жінці було 25 років. Сходили дівчата, плели віночок. Шильнова спідниця, горсат, вибитий. І так я віночок на голову. І так йшла до шлюбу. Така була традиція. Марія каже, любить українські пісні. Жінка пригадує одну зі своїх весільних. Дівчинонько, де ж так можна робити? Кому є сприщало, з тим усе ж вірно жити. У 13 років Марія втратила маму Юстину та була змушена турбуватися про трьох братів і сестру, розповідає дружина внука Марії Наталія Островська. З татом залишилася, але так як господинею стала вона. Зразу для цих діток і мамою, і сестрою одночас змушена була давати раду їм. Як прийшлося її хлібчик пекти, і коли вона почала цей хлібчик місити, замішувати, і потім руки в тісті, і вона не знала, що робити вона має. Як вона має домитися, як вона має його домісити, цей хлібчик. Одяг був колись на грубій тканині. Дуже важко було його прати. Ходили на криницю. На криниці його прали. Не було ні порошку, ніяких засобів пральних, нічого не було. От розказує, коли дощівка була, вони ловили, лапали цю дощівку, наточували, прали в дощівці. Якось в попілі прали, не знаю, але розказує не раз теж. Донька Марії Івана Островська каже, мати найбільше любить готувати. І пирогів наробить, і хліб пекла, і все. І сухарі. А, і сухарі, о, за сухарі, за сухарі, так. Щороку ні на сухарі, праздник підходив, все вже, свят на сухарі. Марія каже, чекала, коли Україна здобуде незалежність, а тепер чекає перемоги. Буває такий молодий світ, жінок, дівчат. Хлопці, та ну жити, щоб був мир, щоб дітей не вбивали, щоб молодість, що була. О, я дуже за Україну, знаєте. Я так, отак, я живу 100 літ і ще хочу з цим жити, щоб ще я дочекала перемоги. Хочу, щоб була Україна. Слава Україні і героям слава. От мене. То на душі. У Марії двоє дітей, п'ятеро внуків, п'ятеро правнуків та троє праправнуків. У своєму домі зберігає дерево роду, а саму Марію називають берегинею роду. Я її всіх люблю і ще прошу Бога, щоб мене постоліти. Жінка каже, часто у сімейному колі люблять співати пісні. Сьогодні співають улюблену пісню Марії «Повіє вітер степовий». Повіє вітер степовий, трава ся похилила, по бою козак молодий, дівчина затужила, по бою козак молодий, дівчина затужила. Тетяна Панченко, Андрій Бодок, Суспільне новини, Тернопільщина.